Thank you.
команда Б1 сьогодні в непростому поєдинку виграє Максимус. Рахунок 4-2. Як емоції? Дуже раді. Отримали 3 очка. Сильна команда. І, ну, раді такому результату. Як налаштовувався сьогодні на поєдинок? Бачив, що Еміна Софіханова не було на початку поєдинку, так? Ну, головне, що він з'явився, і ми здобули, забили свої моменти, забили голи і перемогли. Суперник чимось здивував? Очікували від нього такого відпору? Захист і напад був на хорошому рівні. Була важка гра, особливо перший тайм. В другому таймі добре змогли відірватися, і все саме головне, що сьогодні перемогли. Не спілкувалися ми з представниками вашої команди після минулого поєдинку із Корплекс. Прокоментуйте, будь ласка, ту поразку, той непростий поєдинок. Не був присутній на прошлій грі, власне, ще не дивився точно результат. Подивлюся, зроблю висновки. Точно, вас не було, але ж той матч дійсно був дуже важливим. Сьогодні не менш складно вам було. Скажіть, будь ласка, який сьогодні кращий гол вважаєте? 4 рази команда забивала, але ж який найбільш запам'ятався? Перший гол найбільше, тому що ми програвали 1-0, і після рахунку 1-1 стало легше. Я зрозумів. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Вітаю ще раз із перемогою. Всього найкращого.